Інтенсивність бойових дій на території України найближчим часом посилиться. Це трапиться з настанням зимових холодів та промерзанням ґрунту. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Хто піде у наступ – українські війська чи росіяни? І де це станеться? Розбираємося у цьому відео. Осіннє бездоріжжя, сльота, дощ, мокрий сніг. Через такі погодні умови воєнні дії на території України стали менш інтенсивними. Але невдовзі бої спалахнуть із новою силою, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Уже протягом наступного тижня по всій території України прогнозують зниження температури. Ґрунт почне замерзати, і це активізує фронт. Про це говорять усі опитані новинами Донбасу військові експерти. Інтенсивність бойових дій може увеличити, коли морози будуть 7-10 днів. Тобто для того, щоб промерзли польові дороги, я маю в виду, прежде всего, дороги понад посадками, понад лісополосами, для того, щоб можна було ефективно використовувати колесну техніку для логістики і для ведення бойових дій. Із настанням морозів у наступ будуть йти Збройні сили України, прогнозують експерти. Насамперед, на півдні країни, в районі Мелітополя. Адже саме це місто – це військовий форпост та перевалочний пункт для всього російського угруповання у Запорізькій та Херсонській областях. Щоб розсіч групіровку військ противника, взяти їх в оперативне окруження і, звісно ж, прекратити роботу того сухопутного коридора із Ростовської області в район дії окупаційних військ Запорізької і частини Херсонської області. Експерти також прогнозують, що контрнаступ ЗСУ активізується на Луганщині, в районі Сватове, Креміна, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Вооруженные силы Украины, несмотря на всю сложность ситуации, особенно в полевых условиях, но имеют в этом плане подготовку значительно лучшую, нежели российские оккупационные войска. И при этом на ряде плацдармов сформировались определенные условия, которые в значительной степени как раз и могут способствовать в зимний период продвижению вооруженных сил Украины. У Донецькій області росіяни намагатимуться атакувати в районі Авдіївки, Бахмута, Вугледара. Але вже півроку просування там їх мінімальне, і за умов морозів воно ще більше сповільниться. Говорить о каких-либо наступательных операциях в зимний період со стороны российских оккупационных войск, ну, скажем так, я считаю, что это будет исключительно имитация, либо продвижение на каких-то незначительных участках. Їм не вистачає ресурсів. Росіяни значно гірше підготовлені до війни в умовах морозів на території України, ніж ЗСУ. Мобілізовані солдати Росії скаржаться на умови їх утримання. Холод, життя в непристосованих для морозу наметах, неякісну зимову форму, погану логістику. Україні ж сучасну зимову форму, усю необхідну амуніцію, сучасні намети з обігрівом шлють десятки країн з усього світу і виділяють на це сотні мільйонів доларів. Крім того, українська армія забезпечена військовою технікою, необхідною для просування в умовах зими та короткого світлового дня. Ця техніка із тих стран, які вступили в НАТО, но еще имели вот образцы советской техники на вооружении. И, конечно же, эта техника была модернизирована, в том числе и с применением современных технологий, в частности, которые позволяют расширить возможности бронетехники, тех же танков, тех же боевых машин за счет установки приборов ночного видения. Росіяни ж втратили більшу частину своєї сучасної техніки ще минулої зими і протягом цього року. Про те, що Україні необхідно скористатися своїми перевагами та продовжити контрнаступ узимку, заявив міністр оборони Великобританії Бен Уоллес.
Враховуючи переваги, які українці мають у підготовці, обладнанні та високу якість військових проти деморалізованих, погано навчених та погано оснащених росіян, на користь України було б зберегти динаміку руху протягом зими. Зима може стати вирішальною для ситуації на фронті. Про це заявив і польський генерал Леон Комарницький. Він також очікує на наступ ЗСУ на російські позиції найближчим часом. Про це говорить і генеральний секретар НАТО. Якщо Захід дасть перемогти Путіна, то ціна буде вищою за жахливий початок зими для України та Європи. Інші авторитарні лідери побачать, що сила винагороджується, і застосують її для досягнення своєї мети. Це зробило б наш світ більш небезпечним. Країни НАТО обіцяють і надалі підтримувати Україну усім необхідним, щоб продовжити контрнаступ цієї зими. Нам дуже важливо знати вашу думку. Будь ласка, пишіть свої коментарі. А якщо вам сподобалося це відео, поділіться ним з друзями.